Підтримайте! Але нести! Ще двох! Чого невинновієнного раба? Пішлая, гей, плине тача, поти сині. Він не думав про інші країни, він не думав нікуди виїжджати. Він думав жити і працювати тут, на Україні, робити тут добро, зробити нашу Україну заможною. Звичайно, що одна людина не зможе. Але таких багато є, як мій син. І я вірю, що наша Україна ще буде процвітати. Він був звичайна людина, яка в непростий момент проявила свої найкращі якості. І це насправді може кожен з нас. Проявляти свій патріотизм, свій, зрештою, малесенький героїзм, якого потім виросте щось велике. Проявляти свою щирість і свою справжність. Це насправді просто.